Потрійне ДТП. У ніч проти середи у Сумах зіштовхнулися три іномарки. Біля Роменського собору розтрощені автівки із різних регіонів України. Подробиці події дізнаєтеся прямо зараз. Близько 10-ї години вечора на світлофорі стояли дві автівки – сіра «Тойота» та білий «Фіат». Їм назустріч із вулиці Степана Бандери на повній швидкості вилетіла чорна БМВ. За попередньою версією, вилетіла на зустрічну смугу і врізалась у автівки на світлофорі. Є потерпілі. В результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримав водій автомобіля «Фіат», йому було надано медичну допомогу. Власник сірої «Тойоти» із Житомира. Не на камеру повідомив, що страхова фірма виплачувати збиток відмовляється, а йому ще їхати додому через пів країни. За інформацією правоохоронців, водій та пасажир чорного БМВ з місця події втекли ще до приїзду поліції та швидкої. Автомобіль має київську реєстрацію, утім, чи власник був за кермом, встановлює слідство. Альона Щербакова, Микола Ніколенко, Олександр Білявський. Новини СТС.